Іронія шоу-бізнесу або з легким паром народного артиста України Віталія Козловського запрошують на Новий рік співати у бані. Гаряча пропозиція не на жарт розігріла українського Шекспіра, тож пітніти чи ні має вирішити ціна питання. Насправді зірок, які готові із дубовим віником замість мікрофона відпрацьовувати святкові корпоративи, в Україні вистачає. За окрему платню окремі селебриті старанно розкриватимуть рота не на сцені, а у вашій сауні. Дивимось, скільки коштує гарячий лаунж зі знаменитістю. Щойно замовила своєму шефу колядки від популярного жіночого поп-гурту під новорічну ялинку. Розважати шефа доведеться в сауні живим голосом і зірковим сексом. Посчитайте вам, скільки вам нужно. Сауна можна мінімум 500. Зіркові повії – звичне явище в українському шоу-бізнесі. Сміється продюсер сексуально-епатажного гурту «Поющие труси» Володимир Бебешко. І хто цим не рішив, щоб попасть на екран, на налічний диван? Скандальний продюсер розповідає, пропозиції корпоративу з продовженням в сауні його дівчатам надходять дуже часто. А чи можна продовження в сауні, і скільки це буде коштувати? Чи не можна там чорні любі гроші? Тобто вони не соромляться, вони мають багато дуже грошей, і вони собі можуть дозволити. Композитор та саунд-продюсер Віталій Сизик багато років пише пісні для початкуючих музичних колективів, тому про проституцію в шоу-бізнесі він знає краще за інших. Віталій стверджує, зірки давно не соромляться корпоративів із сексуальними фіналами. Це цілком звичний для шоу-бізнесу вид заробітку. Продюсери навіть почали створювати музичні проекти спеціально для оргії у саунах. Засвітившись каким-то скандальчиком, при помощі каких-то піар-ходов, просто йде зарабатування грошей. У зіркової проституції просте пояснення – гроші. Фіктизерша, яка не займається, ну, скажімо так, консумацією, отримує менше. Елітна повія коштує 200 євро, а повія, яка вміє тримати в руках мікрофон та іноді світиться на телеекрані, в десятки разів дорожче. Віталій радить, як саме потрібно замовляти сексуально розкутих співачок. Там можна позвонити концертному директору, взяти телефон на сайті, і в общенні подати намек. Звичайний корпоратив обійдеться замовнику у 3000 євро, а дві маловідомі пісні та година сексу – 10 тисяч євро. По телефону вряд ли це якби спрацює, при зустрічі лично заінтересувати. Вирішую перевірити, наскільки легко та за які гроші можна замовити секс із зіркою. В інтернеті за порадою Віталія шукаю жіночі колективи із відвертим іміджем та розкутою поведінкою. Перші, хто впадають в око – відвертий гурт «Камон». Телефоную концертному директору, роблю сексуальні натяки та пояснюю – розмова не телефонна. Чоловік натяки зрозумів, а вже за півгодини зустрічаємось у найближчому кафе. Такого не практикуємо взагалі. Тобто, якщо там, як потусити з дівчинками, то ні. Одна дівчинка замужем, вторая дівчинка взагалі таких понятий, скажімо так. Ну, ми такого не приємно. Вести нам в сауну своїх співачок продюсер категорично відмовляється, але обіцяє допомогти. Якщо є така така? Так, так, так. 100% є. Я не знаю, я скажу. Я на самом деле такой 100% слышал. Я даже знаю, что такое было там с неангелами. Бой, я буду с тобой. Это 100%. Ну, Никита, думаю, 100%. Мы поедем быстро. Но опять же, это все упирается в достаточно серьезные деньги. За порадою нового знайомого телефоную концертному директору гурту «Неангели». А скільки стоїть заказати групу «Неангели», допустим, на час виступлення? Возможно ли там продовження вечора? Возможно, тільки випити по бокалу
шампанского. А вы не знаете, может, какие-то группы, которые можно так заказать, чтобы, ну, с продолжением? Да, я могу. Ваш номер телефона, да, Motor Music, угу, компании. Есть у них там группа Крем или еще пару проектов. Клипы их раньше крутили, сетки. Продюсера відвертого гурту Кремль звати Руслан Менжинський. У 2008 році дві солістки популярного колективу XS, який він продюсував, покинули гурт, зробивши сенсаційну заяву. До прихода в группу для меня шоу-бизнес был сказкой. Я не верила, что под прикрытием музыкальных групп девочки могут обслуживать состоятельных клиентов. Після цього гучного скандалу дівчатам довелося попрощатися з музичною кар'єрою. Відшукати як солісток XS Олену та Наталю мені вдалося в соціальній мережі. Ярослава, спасибо вам за те, що не забуваєте. Ну, діло в тому, що я зреклася в этом говорити. Извините. Оговтавшись після скандалу, Руслан Менжинський створив новий гурт «Кремль». Схоже, дівчата виявилися менш принциповими. Тож я негайно телефоную концертному директору гурту «Кремль» та переходжу до справи. Я по поводу корпоратива. Корпоратива з пропозиції, так? Да. Директор моє прохання почув, але телефоном поки спілкуватися не бажає. Я вам отправляв свій мейл, напишіть мені, будь ласка, мероприятие. У мене зараз ситуація дуже напряжена. Вже ввечері після тривалої переписки отримую смс із виставленим рахунком. 6 тисяч євро за дві пісні. Більше гурт просто немає. Та годинний секс. Пустите, Ярослава, смотрите, как нам нужно. То есть они поют две песни, но пусть они поют саунию. И потом там будет шеф и его друг. Там две девочки, чтобы они потом пошли продолжить. Все. Не, это все понятно. То есть, как бы второй час мы. То есть два человека реально будет. Да, два человека будет. Вот. И две девочки, еще вопрос такой: а сколько есть времени там, допустим, у шефа, сколько они с ними времени проведут? Шафу. Стандартный проститутовский набор.